Близько 60 пластилінових експонатів легіонерів, воїнів та гладіаторів Римської імперії налічує власноруч створена колекція 16-річного мугачівця Матея Легезе. Фігурки вражають своєю деталізацією, починаючи від рису обличчя героїв і завершуючи обмундируванням та зброєю. І потім вже я взяла чорні очі, і потім отримала такий чоловіка. І брові теж. Це якийсь бідняк, чи хто це? Чи це теж воїн? Це раб. Ага, це раб. Колись римляни забрали і потім служилися, називається колізій, називається гладіаторської школи. Це я хотіла ще, коли ми виявили, що у нього все-таки автизм і затримка речі, і я хотіла, щоб він, ну, скоріше розвивав це все, і нам казали, давайте пластилін в руки, і туди він буде скоріше розвиватися, але в 4-5 років він не брав пластилін, а так він, я не знаю, чи в школі йому подобалося, і він вже потім просто не викладав із руки пластилін. Мати Матея, Андріана, зазначає, що хлопець ліпить вже давно. І за цей час тематика його творчості змінювалася. Ось, до прикладу, ще рік-два назад юний скульптор створював церковні атрибути, а віднедавна почав моделювати легіонерів та гладіаторів. На питання, чому ж саме римські військові, хлопець відповідає, що цікавиться всесвітньою історією і Римської імперії, зокрема. Він почав цим займатися десь в другому класі вже. Ходив завжди з пластилінами в карманах, навіть в школу носив. Так що, і це залишилось до сих пір, до 9 класу. Мабуть, якийсь фільм подивився, що на нього просто повпливало. Спочатку юнак моделював фігурки із звичайного дитячого пластиліну. Проте цей матеріал був не зовсім зручний у використанні. Тож тепер батьки купують Матеєві скульптурний пластилін. Він більш твердий і еластичний, тримає форму. Ну а за словами пані Андріани, над однією міні-скульптурою юнак працює від 1 до 3 днів. Все залежить від кількості і складності деталей. Наскільки завгодно я можу виробляти, і этот один день можна ліпити эту людину, а второй день можна зробити якийсь одяг, а якийсь доспехів із пластилінів зробити. Якщо захоплюється і є вихідні, туди от тут і 2 дні він не кладе і хоче ту фігурку закінчити, 2 дні і це готово. Батьки повністю підтримують захоплення сина, адже й самі схильні до творчості. Матей каже, що мама йому допомагає в моделюванні. А пані Андріана, в свою чергу, зазначає, допомога заключається в своєчасній купівлі матеріалів для роботи. Вона моя помічниця. І потім я можу, я кажу, мама, поможи мені. А я кажу, да, як звичайно, мій синку мій. Тому що і тато трошки художник був, були ми в художній школі колись. Ну, було звідки, ну, пішло в це русло. Так. Щодо подальших планів, то юнак хоче розвиватися у цьому руслі, адже це йому і справді подобається. Головна ціль – поступити в коледж мистецтв імені Адальберта Ерделі, що в Ужгороді. Це мама запросити синку і мій. Ти хочеш в коледж? А я говорю, да, хочу. Ми би хотіли попробувати Ужгородський коледж. Поки що не йдемо в якісь там далекі страни. Хотіли би побачити, якщо можемо було туди поступити. І ще ми хочемо поговорити з директором, як вона на це дивиться, тому що у нього є трошки проблема в розмові, він не так розмовляє, як другі дітки. Ну, не знаю. Поки що його однокласники вже його на нього привикли, я не знаю, може його і там привикнуть. Він хоче іти. Ну, якщо у нас все вийде, може і підемо. Батьки пишаються сином і вірять, що в Матея все вийде.